Лікар, науковець, педагог, керівник, громадський діяч, композитор, поет, співачка, меценат. І все це Ольга Вадимівна Богомолець, яка сьогодні завітала до нас у студію. Здравствуйте ще раз. Вітаю. Ольга Вадимівна, стільки досягнень в дуже різних напрямках. Скажіть, як має бути побудований робочий день людини, яка прагне стільки встигнути? У мене немає робочого дня. У мене є робоча доба, в якій я трошки часу сплю, тому що, враховуючи те, що я лікар і у мене мобільний телефон включений цілодобово, тому що такі лікарі, то в зв'язку з тим, що є тепер інтернет, я значно більше часу консультую не в живому прийомі, а через мережу інтернет. І інколи і вночі, інколи і зранку, тому такий термін, як робочий день, він для мене втратив конструкцію. Але що я встигаю зробити? Встигаю підняти дітей до школи, нагодувати сніданком. Чесно скажу, вчора, наприклад, з середньою дочкою, яка не хотіла їсти вівсяну кашу, їхала в ліфті з 5-го поверха на 1-й і годувала їй кашу з ложки. Була така ситуація, але головне, що кашу все ж таки ми доїли до кінця, з 1-го до 5-ї. В нас взагалі програма побудована від лірики. Ми завжди переходимо до якихось дуже прагматичних речей. Я думаю, що це взагалі стиль життя сучасної людини, котра постійно від полюса до полюса переміщується під час дня. От яка думка у вас з приводу майбутнього, да? З приводу майбутніх планів зараз у вас домінує, зараз є вашим таким мейнстрімом? Сьогодні величезна кількість українців помирають від раку шкіри, від меланоми, тому що вони не знають перші ознаки, тому що вони звертаються за допомогою, коли занадто пізно, і, власне, ніякими засобами, грошима нічим змінити не можна. Очікувати від держави сьогодні, що щось зміниться системно, я не очікую. Тому сьогодні ми збудували таку систему телемедичної, теледерматологічної допомоги, вирахован кожен маленький крок. І, власне, ця система в найближчому майбутньому дозволить кожному українцю, де би він не був в світі, в будь-якій країні, зайти через мережу інтернет на спеціальний сайт, інтернет-ресурс, сфотографувати свою родимку чи новоутворення на шкірі, яке його турбує, і відправити на консультацію фахового спеціаліста, який, знов-таки, через мережу інтернет, який спеціаліст може знаходитись в Харкові, в Дніпропетровську, в Луганську, в Києві, який зможе надати відповідь попереднього діагнозу і відправити цю відповідь пацієнту. Сьогодні 147 лікарів по всій Україні, в кожному обласному центрі, в день меланоми консультують людей. Кожного року ми виявляємо за один день таку кількість новоутворень злоякісних, які наш Мінздрав виявляє за рік. Тобто ми реально виконуємо безкоштовно. Але це верхня частина айсбергу, тому що найбільше навантаження отримують засоби масової інформації. Сьогодні за допомогою каналів телебачення, інтернет-ресурсів, ми сповістили про ознаки переродження родимки вже 15% дорослого населення. Що це означає? Що люди раніше не знали, що таке меланома і які перші ознаки переродження родимки. Сьогодні вони це знають, і вони не тільки це знають, тобто вони вже проінформовані. Крім того, вони промотивовані, що якщо я не піду швидко, то це може привести до смерті і до дуже величезних витрат грошових, які ніхто не зможе покрити, і, власне, вони не дадуть можливість вижити. А якщо прийти, то сьогодні ми рак шкіри виліковуємо за одну амбулаторну процедуру. Уявіть собі, навіть лікарню не треба лягати. Я знаю, що і сучасні технології зараз застосовуються і у вашому інституті дерматології, косметології. І взагалі вони зараз стають для людей більш-менш звичними.
навіть для тих, там, в кого немає там купи грошей. Тобто, але я зараз пропоную подивитися сюжет, який нас перенесе в ті часи, коли не було антибіотиків, так? Коли не було там томографії, не було комп'ютерів, не було одноразових шприців, але були люди, котрі творили нову добу медицини. Апрель 1928 года. Москва. Первый в мире институт переливания крови. Директор Александр Богданов выполняет обменное переливание крови между собой и студентом-туберкулезником. Цель эксперимента – выработка у больного иммунитета против неизлечимого тогда заболевания. Через 15 минут Александр Александрович почувствовал стеснение в груди, боль в пояснице. Через полчаса – озноб, учащенный пульс. Переливание пытаются прекратить. «Не сметь», — говорит Богданов. «Продолжайте. Делайте подробные записи. Они пригодятся». Через 40 минут он потерял сознание. Очнувшись, слабо улыбнулся. Он был бледен, как полотно. Все идет нормально. Врач вправе распорядиться своей жизнью. Продолжайте, друзья. Новым директором института стал Александр Богомолец. Они были Колумбами новой эры, готовыми принести себя в жертву науке. В прошлое уходил мир неизлечимого туберкулеза и непобедимых эпидемий. Открывались пьянящие возможности. Казалось, вот-вот и будет найден святой Грааль – победа над смертью. Невероятные научные знания и талант большого ученого вскоре помогли Александру Богомольцу разработать метод консервации донорской крови и доказать универсальный донорский характер крови первой группы. И это было далеко не первое достижение ученого. Ранее, после 6000 экспериментов, Александр Богомолец разработал свою знаменитую сыворотку, которая активизировала иммунную систему человека и улучшала заживление ран, ускоряла сращивание костей при переломах. Во время Великой Отечественной войны сыворотка Богомольца и новые методы переливания крови спасут от смерти десятки тысяч бойцов. Практически во всех отраслях медицины Александр Богомолец сделал ряд открытий, определявших облик медицинской науки на десятилетия вперед. Но власть ждала от него эликсира вечной жизни. И, возможно, поэтому ему прощали все, даже заступничество за репрессированных. Спасением от НКВД ему были обязаны известный украинский демограф Михаил Птуха, основоположник украинской экономической географии Константин Воблий, математик Николай Крылов, физик-ядерщик Александр Лейпунский. Когда он ушел из жизни, стало ясно. Лекарства от смерти не существует. Власть больше не заступалась за академика. Достижения Александра Александровича пытались объявить лженаучными. Основанные им институты оказались под угрозой уничтожения. А коллеги Богомольца подвергались гонениям до самой смерти Сталина. Там були кадри, такі дуже коротенькі, де Олександр Олександрович серед квітучих персиків. Це парк, який він посадив на Богомольця. І моя там маленька дівчинка до нього підходить, це моя мама. І, власне, моя мама, я Олександра Олександровича не пам'ятаю, але мама розповідала мені, як жив будинок. Він збудував там в парку, який він посадив, будинок. В цьому будинку було 20 квартир. Це будинок, де я виросла, і, власне, що цікаво, в цьому будинку розмір кухні 1,90 м в ширину на 3 метри в довжину. Бо їжа це не головне для ученого. Так, це був будинок, де жили, це був дім президента, там було 20 квартир, і в цьому домі президента жили найкращі розуми з усіх напрямків. Кампус такий. І вони збиралися, це був стиль життя, вони не працювали на роботі. Тобто і академік Лаврентів, і академік Комісаренко, і фізика, і радіологія, і радіобіологія, і хімія, і науки. Президент, тобто прадід, президент Академії наук, він творив майбутнє держави
причому творив його цілодобово. І тих людей, які були коло нього, які виховувалися, які разом обговорювали якісь питання, вони знов-таки всі разом будували оту Україну, яку вони любили, яку вони шанували і про майбутнє якої вони разом мріяли. Ольга Вадимівна, у сюжеті була мова про те, що чекали від нього, ну, нехай не безсмертя, так, але чекали суттєвого подовження життя. І в мене виникло таке запитання, якби Олександр Олександрович, ваш прадід, все ж таки винайшов цю сиворідку, чи скористався б нею він сам? Я думаю, по-перше, він абсолютно був впевнений, що такого еліксира не існує, бо будь-який науковець чітко знає, що нам там зверху скільки відведено, треба його берегти. І, власне, мій прадід в своїй книзі «Продовження життя» писав, що наш організм має абсолютно ресурси для того, щоб прожити 120-150 років без проблем. Головне тільки ці ресурси правильно використовувати. І те, чим він займався, це не було омолодження. Це було продовження і збереження того, що нам зверху відведено. І, власне, я абсолютно впевнена, що він, розуміючи, що будь-який супостат, який є, будь-який генералісімус ідеологічний, який мріє влади, він мріє, щоб ця влада була безмежною, безкінечною, щоб він завжди міг нею користуватись. Той, хто тримає владу і гроші, він готовий мріяти про те, що це можливо. І, власне, розумний науковець, який хоче розвивати науку, він скаже: чудово, ми це зробимо. І зробить те, що він вважає за потрібне. Тобто, я абсолютно впевнена, що прадід чітко, точно, виважено знав, чого очікують і що реально можна зробити. І, власне, все, що він мав, він допомагав всім, кому він міг допомогти, він допомагав, ризикуючи і власним, якби, і здоров'ям, і роботою, і репутацією, але він навіть не був членом комуністичної партії. А розумієте, що ще прізвище, яке у нас було? Я ж кажу. Я не буду розповідати про те, що було, це одне, те, що зараз є. Тобто ці репресії ще досі і не завершились, тому що були спроби і змінити ім'я інституту в парку, який посадив мій прадід, який якраз було видно на цьому фільмі. Декілька років тому було винищено 300 дерев. Парк був віддано під забудову. Є табличка, є 4 постанови Кабінету міністрів, що це меморіальний парк, що це будинок із пам'ятка історії, культури. Воно не працює, гроші перекривають все. І, власне, єдине, як нам вдавалося боронитись, це було фізично. Ми вставали, робили кордони. Я знаю, навіть ваш тато, вже зовсім немолодий чоловік, також захищав цей, брав участь. А він і зараз продовжує це робити. І, власне, йому, от коли було 80 років, у нас черговий був натиск, коли понаїжджали автобуси хлопці в масках. Вони просто били. Били, і це, мабуть, був один з таких найтяжчих випробувань, коли нас тримали, просто діти всі повибігали. І батько лежав на землі, а він такий, що він тільки мертві руки відпускає. Йому ламали руку у мене на очах. Коли ви відчули, що належність до богомольців принесла вам дійсно от радість і щастя? Коли вам це дуже сильно допомогло, те, що ви богомолець саме? Поки я існувала в медичному світі, весь час під лупою, без права на помилку. І це, до речі, дуже добре. Я тепер аналізую, що така, як я є сьогодні, тільки завдяки тому, що я завжди була під лупою. Але коли я вийшла в інший світ, коли я вийшла на сцену, де насправді в тому світі ім'я богомольця ніхто не знає. В світі естрадному, співочому. Тобто хтось може десь щось чув, але ніяких асоціацій немає. І коли ти виходиш на сцену, то тебе сприймають отаким, яким ти є. У мене був один такий дуже куметний випадок. Я співала в Сполучених Штатах Америки в Іллінойсі. І співаю, все, але сидить посеред залу один дядько, і йому так це не подобається. І я відчуваю, що от не те. От йому воно, я вже і так, нічого. І він такий просто. Я розумію після якоїсь п'ятої пісні, що я
втрачаю зал весь. Да. Що я працюю на одного, на нього, і у мене я втрачаю контакт з усіма залом. Тоді я приймаю рішення, ну добре, я його не можу. Це один раз в житті у мене було от такий момент. Думаю, все, я відійшла в інший бік, просто щоб його не бачити. І в другий бік вже забула, ну, налаштувала так, щоб забути про нього. І відпрацювала концерт, все чудово. Ну, а залишилось, знаєте, як в серці, в душі. І наступний день їду я в ліфті. І очі в очі зустрічаюсь з цим дядечком, чоловіком. І він до мене звертається і каже, дає мені свою візитівку, каже, чув я, як ви вчора співали. Ну, сказати, що у вас нема голосу, це, я думаю, ви і так знаєте. Сказати, що там ваша поезія – це ніщо, це, ну, і так зрозуміло. Про музику я взагалі не кажу. Але ви знаєте, щось таке цікаве відбулося. Хвилин через 20 концерту я чомусь перестав на все це звертати увагу. І мені дуже сподобалося. Це був дуже відомий професійний композитор, який, український композитор, який досяг, не буду називати прізвище, в Америці великих висот і з концертами, і з оркестрами виступав. Він потім мені подарував пісню спеціально. Я ж, я казав, назавжди між лірикою і з реаліями цього світу. Я хочу зараз поговорити про медичну систему, котра сприяла тому, що Радянський Союз переміг епідемії, переміг розруху в медицині, і котра, я думаю, що без усякого перебільшення врятувала здоров'я величезної країни. Я попрошу зараз підсунути трохи нам монітор. Хто такий Ніколай Олександрович Семашко? Сегодня знают немногие. А ведь именно благодаря ему мы можем вызвать участкового врача, получить больничный и рассчитывать на бесплатное койко-место в районной больнице. Первый народный комиссар здравоохранения СССР Николай Александрович Семашко. Главный идеолог советской системы здравоохранения с ее детскими и взрослыми поликлиниками, участками, профосмотрами, прививками и медицинскими карточками. Системы, в которой каждый имел право на бесплатное медицинское обслуживание. Эту систему нынче не ругал только ленивый. Но мало кто знает, что именно она была образцом для всего мира. Вначале она помогла справиться с массовыми эпидемиями. Потом продлила жизнь. Средняя продолжительность жизни в СССР с 26 по 72 годы увеличилось на 26 лет. В 80-е годы прошлого века количество посещений врача на душу населения СССР было в 2,5 раза большим, чем в Европе. Экономическая эффективность системы Семашко превышала эффективность западной в 5 раз. Всемирная организация здравоохранения рекомендовала другим странам воспользоваться наработками системы Семашко, что и сделала, например, Куба, увеличив, правда, расход на душу населения вдвое по сравнению с СССР. И в результате Куба заняла первое в мире место по интегральному показателю объема услуг здравоохранения на душу населения. Система Семашко, конечно, далеко не идеальна, но до сих пор по заснеженным полям к бесплатному больному спешит не модный доктор, а участковый врач. У него нет ослепительной улыбки, красивого халата и достойной зарплаты, но он идет. Ведь до сих пор единственной действующей в масштабах страны остается система Николая Александровича Семашко. Последняя линия обороны для бедняков и малоимущих. Сюжет про систему Семашко ми зараз подивилися. І виникає отаке запитання. Зараз вона дійсно майже не працює. Тому що кожен з нас, ну, принаймні, з глядачів, бував у державних лікарнях.
він знає, що там відбувається, що відбувається в поліклініках. Я не хочу зараз цього негативу. Я хочу тільки сказати, от як ви бачите майбутнє української медицини? В якому напрямку вона піде? І чи дочекаємося ми цих позитивних змін? Безперечно, система Сімашка, вона дозволила зробити революцію на той момент. Чому сьогодні вона ніколи не буде відновлена? Тобто очікувати, що ця система запрацює, не варто, і не варто навіть думати і вислухувати обіцянки. Тому що існувала держава, держава, де весь капітал, який напрацьовувався заводами, виробництвами, все, що приходило, воно приходило в один кошик, в державний бюджет, і цей бюджет фінансував систему охорони здоров'я. Якщо всі підприємства, які були приватизовані в Україні, вони будуть повернуті в державу, і будуть ті всі прибутки, які зараз в офшорних компаніях, тоді ця система зможе відновитися. Тому що сьогодні вартість лікування значно більше, ніж була 10-20 років тому. Тому що вартість препаратів, вартість обладнання, вартість перебування в лікарні, собівартість, вона дуже висока. Тому думати, що раптом наші всі олігархи вирішать стати середньозабезпеченим класом, ходити в лікарні і все, що вони заробляють, як робив Мішель Терещенко, який був першим олігархом, 80% всього того, що заробляли його цукрові заводи і всі інші підприємства, віддавалось на розбудову держави. До речі, я знаю, що він один з фундаторів Ахмаддита, який досі працює, до речі, в тих самих корпусах. І центральної лікарні, і на його гроші збудована консерваторія, яка в цьому році відмічає своє сторіччя. І музей Шевченка знаходиться в будівлі Терещенко, російський музей, західне мистецтво, зараз, Володимирський собор. Тому все, що вони робили, вони будували цю державу. Сьогодні лікарі себе не можуть поважати, Я про це хотів кардинально поговорити. Тому що якщо лікар жебрак, то він не буде вчитися, він не буде нести відповідальність. І, власне, лікарі – це дуже цікава така ментальна модель. Ми інші, ніж інші люди. Лікарям не потрібно для того, щоб бути щасливому, не потрібно власний банк, власний літак, там якісь острови. Лікар прагне визнання суспільного. Оце одна з найбільш важливих речей. До речі, в Йорданії найважливіша каста, яка на всіх прийомах сидить поряд з королем – це лікарі. Цікаво. І ці лікарі несуть відповідальність за здоров'я держави. І вони мають право, вони мають вагу, вони не є олігархами, вони є забезпеченими людьми, які міцно стоять на ногах, і, власне, вони не прагнуть ставати олігархами. Сьогодні, якщо лікар не читає на англійській мові, не ходить в інтернет і не їздить на конгреси, він живе в позавчорашньому дні. Як подолати відстань? А як подолати бідність? Те, про що ми казали, відстань між тими, хто не може отримати ці послуги, і між тими, хто до них може залишатися. Браком професіоналів. І сьогодні ми цю відстань подолали. Тобто ми вже створили модель нової системи охорони здоров'я. Власне, ця модель подолання смертності від меланоми, вона може бути взята як формула. Створена нами формула, вона сьогодні вже готова. І знаєте, на що вона чекає? Сьогодні державі поки що вона не цікава. Тому що державі цікавий момент взяти гроші, їх розподілити. Якщо для тебе це модель не дозволяє, щоб гроші витікали різними шляхами, вона не цікава. Для того, щоб ця модель була потрібна державі, потрібно, щоб система охорони здоров'я впала аж до кінця, і в державі не було грошей. Тобто це ми ще не в кризі зараз. Сьогодні хоч щось ще можна дістати. Так от пройде декілька років і вже буде зовсім ніяк. І от тоді я сподіваюся, що ця вже готова система, вона стане в пригоді. Ольга Вадимівна, я знаю, що у вашому інституті дерматології і косметології роблять майже весь спектр пластичної хірургії. Від корекції обличчя до корекції фігури. І саме зараз я хочу підвести до наступного сюжету.
шалтай-болтай з відомої казки запевняв Алісу в тому, що він не впізнає її, навіть коли зустріне другий раз. Ти така сама, як усі. В тебе два ока, один ніс, під носом знаходиться рот, і я тебе не впізнаю. А от сам шалтай-болтай був дуже цікавий. Його б ми не сплутали ні з ким іншим, так само, як героїв нашого наступного сюжету. Заморыш, крысёнок, уродец. Её ещё и не так обзывали. А она назло всем не стала делать операцию и осталась с носом. Сегодня за плечами носатой дылды 145 миллионов проданных пластинок, 2 Оскара, премии Эмми, Грэмми, Золотой глобус и всемирное признание. Её зовут Барбара Стрейзанд. «Да я и не бил его в общем-то», утверждал потом Джордж. Так, немного по глазу съездил, почти погладил, а он сразу на пол сползать стал. Ну, думаю, неплохо притворяется. Притворство затянулось на 4 месяца лечения. Травмированный глаз изменил цвет. Тем не менее, звезда Дэвида Боуи уже много лет успешно подмигивает миру разноцветными глазами, то серым, то карим. Когда работаешь на уборке кукурузы, думаешь не о том, как ты выглядишь, а о том, как дожить до обеда. Этим-то и воспользовался газетный фотограф. Он сделал снимок 16-летней девушки. Она была, естественно, как сама царица полей. «Все бы хорошо», — говорили редакторы журналов, — «но вот эта родинка, уберите ее». Но Синди не послушалась. «Зачем удалять то, что делает меня узнаваемой?» В 2002 году Синди Кроуфорд вошла в число 50 самых красивых людей мира по версии журнала People. «Достопочтимый месье, позвольте выразить благодарность вашему таланту. Мой дядя, старый скряга, так хохотал на вашем фильме, что буквально помер со смеху, оставив мне большое наследство». Читая это письмо, Луи де Фюнес, наверное, пожалел, что своевременно не избавился от гигантских ушей, уморительных гримас и дурацких шуточек. Но потом он вспомнил о тысячах выживших, о нас, о тех, кому его роли дарили и дарят только радость. И остался смешной, любимый, никогда не унывающий. Ну, я сподівався, що цей сюжет викличе посмішку, але насправді він торкається дуже серйозної теми. Ви, як головний лікар інституту, який займається корекцією зовнішності, чи траплялося вам відмовляти ваших пацієнтів від того, щоб вони зробили ту чи іншу операцію? Безперечно. Це абсолютно звичайна нормальна практика. І, власне, є різні зовсім групи пацієнтів. Є люди, які мають таку примху, психологічний конфлікт з власним «я», несприйняття себе, або мрію зробити себе схожим на якусь відому людину. Безперечно, з такими людьми потрібно працювати психологічно. До речі, моя друга освіта психологічна, тому це дуже важливо. А є люди, які справді потерпають від вад. І є люди, які не можуть сформувати родину. Є люди, які втрачають родину. Є люди, які мали травми. Є, наприклад, дівчата, які не мають молочних залоз. Є на сьогоднішній день багато таких моментів, які насправді можна вирішити. Один з судинних лазерів, який дозволяє прибирати червоні плями. От у мене була пацієнтка, молода дівчина, їй було 23 роки, яка мала червону пляму на обличчі. І, власне, ми зробили дві процедури, і чудовий був результат. Залишився просто маленький шматочок. І ми працюємо в окулярах, тому що спалахи дуже яскраві, це небезпечно для очей. І я розмовляю з пацієнткою, і так посміхаючись під час процедури, кажу їй, ось дивись, от, ну, ще 2 місяці, все розсмокчеться, і тебе перестануть впізнавати там, твої друзі, знайомі. А дівчина мовчить. Хоча ну, якусь я очікую відповідь. І раптом я бачу, що в неї з-під окулярів вона мовчить, напружена, і в неї течуть сльози. І вона мені каже, ви знаєте, я прокидаюсь кожного ранку, перш ніж підійти до дзеркала, читаю молитву, потім підходжу, дивлюсь і не вірю, що це я. Процедура, лазерна епіляція, да, позбавити зайвого волосся. Здається, що це примхи.
До мене на прийом прийшла жінка, їй було років 65. Здавалось би, що ну, це ми тільки-тільки 15 років тому везли перший лазер, перші процедури робили. І я задала їй питання, скажіть, будь ласка, а для чого вам це потрібно? Ну, яка мета, власне? Ну, а вона дивиться на мене так прямо очі в очі і каже мені, знаєте, от я відчуваю, що скоро прийде мій час вже йти з цього життя. У мене є одна мета в моєму житті. Я маю чоловіка і двох синів. Ця жінка, до речі, лікар була. Все життя мій чоловік знущався наді мною, тому що моє тіло було вкрито волоссям. Я хочу лягти в труну, щоб вони подивились на мене, щоб я була інша. І я так пам'ятаю її слова. Це не, мене настільки це вразило, що от здається, що краса – це щось таке абстрактне, а настільки вона для жінки інколи буває, а особливо, якщо вона не чоловік її якимсь чином пригнічує, то вона робить життя нестерпним. Тому тут є межа, щоб оця естетична медицина, яка є бізнесом, не перейшла просто в заробляння грошей. Коли протягають нитки, прошивають золоті ніті, що тільки не роблять, стволові клітини, стовбурові, все, що може пошкодити. І, власне, тільки заради того, щоб заробити. Так от, ця естетична медицина має бути такою, щоб ніде не нашкодити, ні на міліметр. І, власне, у мене в інституті є процедури, які заборонено робити. Які скрізь всі роблять, у всіх клініках, у мене заборонено. І коли мої лікарі часом приходять і кажуть, що чому? Я кажу, тому що ця процедура, вам буде соромно подивитись в очі дітям ваших пацієнтів. І цим пацієнтам через 20 років. І в естетичній медицині є величезна кількість процедур, які тільки спрямовані на заробляння грошей. Ці процедури сертифіковані, дозволені Мінздравом, але вони морально не дозволені. Тому для лікаря оці моральні якості в команді, вони є найбільш важливими. Я думаю, що от зараз такий градус нашої розмови, що якраз настав час для одного з, скажімо так, найпарадоксальніших сюжетів. Кажуть, що люди люблять, коли їм кажуть, що вони діти, що вони хороші діти, що можна жити і можна жити добре. Але існують письменники, котрі роблять навпаки. Вони ріжуть словами, примушуючи нас вилізти зі своєї шкарлупи і врешті почати щось робити. Один з таких письменників – це інтернет-блогер Девід Вонг. Давайте предположим, что человека, которого вы любите, только что подстрелили. Он лежит на улице и истекает кровью. Подходит парень, осматривает рану и достает перочинный ножик. Собирается оперировать прямо на улице. Вы спрашиваете, ты врач? Он отвечает, нет. Вы говорите, ну ты же знаешь, что делать, да? И тут парень выходит из себя. Он говорит, что он хороший, честный, что он всегда приходит вовремя. Он отличный сын. Его жизнь полна увлекательных хобби. Он умеет слушать, он добрый, он всегда уступает место в автобусе. И неужели так важно уметь оперировать? И тут вы схватите его своими окровавленными руками и заорете. Да ничего из этого не имеет значения, потому что это особенная ситуация, и мне нужен кто-то, кто может остановить кровотечение. И вот она, моя ужасная вещь о взрослом мире. Вы в точно такой же ситуации каждый отдельно взятый день. И вы на месте того парня с перочинным ножом, а общество, истекающее кровью жертва стрельбы. И не важно, насколько вы добры, щедры и вежливы. Важно только одно. Сможете ли вы помочь? Нужно уметь что-то. Что-то, что будет приносить пользу остальным членам общества. Не заблуждайтесь. Ваша работа – польза, которую вы приносите другим людям. Это все, что вы есть. Вас разрывает от сострадания бедным? Отлично. Результатом этих чувств стали какие-то действия?
Вы слышите об ужасной трагедии, продолжаете сидеть на диване, думая: «О, бедные дети! Передайте им, что я думаю о них!» Не говори, что ты хороший парень. Этого недостаточно. Пациент истекает кровью на улице. Ты знаешь, как его прооперировать или нет? Провокаційний сюжет, насправді. На мій погляд, він по одному провокативний, може, у вас якась інша є трохи думка? Абсолютно інша, протилежна від вашої думки. Коли я побачила цей сюжет, він для мене провокативний. В тому, що раптом, тобто, лежала людина, яка була поранена, а поряд стояла інша людина, яка чекала третю людину. Але чому перша людина, яка дозволяє собі критикувати того хлопця, який прийшов, почав ножиком, чому він не подумав про те, що він може зробити? І, власне, дуже легко перекладати відповідальність і казати: ох, він поганий, він ножиком колупався. А сам ти чого? Не перетис руку чи ногу, чи жгут не наклав? Елементарні речі. Чого ти стояв і критикував інших? Оце для українців, хоч автор сюжету не українець, але це дуже така властива позиція. Чому ти? Я то не зробив, це зрозуміло, бо я не на то вчився. А от ти чому не зробив? Ти поганий. Тому для мене сюжет видавався провокативним, тому що раптом оцей, який дозволяв собі критикувати, він якось відійшов на другий план. Але він був відповідальний, це була його близька людина. І перше, що він мав зробити, він мав або допомогти сам, або знайти ту людину, яка буде відповідати за те, що вона робить. Як виховати члена суспільства, який буде корисним, який буде позбавлений цього жахливого інфантилізму, котрий все зациклює на самого себе? Як виховати людину, ви як мати чотирьох дітей, як виховати людину, котра буде жити заради інших, котра не буде все накручувати тільки на себе? Я не маю чітких рецептів, враховуючи те, що наука світова каже, що виховання лише 20%, а решта – це гени, 80%, те, що вони дають. І враховуючи те, що більшість сильного інтелектуального населення в Україні, такого якісного, було винищено різними шляхами. Хто розстріляний, хто висланий, хто заморений, хто голодом, хто ще десь. Можна наводити багато термінів, багато слів, але головне, що потрібно пам'ятати, що от завтра твоє життя закінчиться. І що ти маєш заплющити очі і відчувати, що ти виконав своє призначення. От те призначення, яке тобі Бог дав, Господь, кожному з нас він дав. Кожен має якийсь талант, якусь гідність, якусь відповідальність. І для того, щоб заплющити очі і бути щасливим в цей момент, ти маєш відчувати, що все, що ти міг, ти все зробив, що ти не гаяв часу. Тому що потім його вже тебе, післязавтра в тебе вже його не буде. Ольга Вадимівна, я вам дуже дякую. На жаль, час нашої програми вичерпано. Ми не поговорили про музей української домашньої ікони, про благодійність, про наукові праці Ольги Богомолець. Але цю інформацію ви легко знайдете в інтернеті. Проте ми поговорили про справжню красу, про порядність і про професію. А про ці речі краще чути з перших вуст. Сьогодні в програмі «Місце під сонцем» ми говорили з Ольгою Богомолець, людиною, яка реалізувала свої таланти.